Електровелотранспорт – це не тільки хіпстерсько-екологічний спосіб пересуватись містом, а іноді надійні і потужні помічники для військових у полі. Яких виготовляють у нас в Україні в одному з найбільш затишних міст, що за певних урбаністичних змін може стати справжньою велоутопією. Але перш ми про це поговоримо, хотів би поділитися з вами однією новиною. Пам'ятаєте, в попередньому відео я тестував у Європі орендні електробайки і тоді ще сказав, що це не якась безпалівна інтеграція болта. Так от, ми з ними зв'язалися і виявилося, що глобальна місія компанії – це зробити міста зручнішими для людей, а не для машин. І це дуже корелює з моєю ідеєю цих урбаністичних відео. І у них в Україні були прям наполеонівські плани – це і розширення географії, і оновлення парку скутерів, тому що ті, що зараз в нас, поступаються тим, що в Європі, і завезення тих самих електробайків. Але через російське вторгнення вектор зусиль довелось сунути на те, щоб, власне, зберегти тут бізнес і допомогти українцям у ці скрутні часи. І можна сказати, що їм це вдалося, бо в додатку були різні корисні волонтерські ініціативи, і вони навіть змогли розширити географію. Тому, якщо ви з якоїсь причини ще не користуєтесь Болтом, то ось вам промокод на 70 гривень на вашу першу поїздку на авто або оренду скутера. І це, власне, була цілком палівна їх інтеграція. Ну, ми з вами на невеличкому плацкартному телепорті перемістимося у місце основних дій цього відео. Плацкартний телепорт довіз мене до файного міста Тернополя, де знаходиться одне дуже цікаве веловиробництво. Ось це, власне, і є той самий байк, який зробили спеціально для військових. Це модель Атом, з якої викинули усілякі зайві деталі, які можуть зламатись на передовій, і, власне, вони не дуже тут потрібні. Також його пофарбували у такий символічний камуфляжний колір. А по сусідству з ним знаходиться модель Нео, яка візуально дуже схожа на мій Супер 73, але має певну кількість принципових технічних відмінностей. І щоб зараз не робити класичний нудний ютубний техногляд, давайте краще візьмемо їх на двір і зробимо, так би мовити, тест-драйв у полі. Бренд-менеджер Ілік Роман погодився з'їздити зі мною по Тернополю, показати трохи цікавих місць для байкінгу і заодно трохи розповісти про їх прекрасні електробайки. Я притащив з собою свій шолом, тому що, як і у сноубордінгу, safety first. До речі, щодо шоломів. Це один з найважливіших елементів екіпіровки військових, волонтерів і воєнних журналістів. І моя подруга Христина створила ініціативу «Благодійний шолом», в якій вона збирає кошти. На них за собівартістю закуповує шоломи і відправляє тим, хто їх потребує. Задонатити їй можна за посиланням у описі відео. Дякую вам заздалегідь і повернемось до Тернополя і байків. Перша і головна принципова відмінність від мого Супер 73 – це те, що тут є ручка газу або тротл. І педалювати весь час не обов'язково, до чого я, чесно кажучи, був особисто не готовий. Оце я не звик до тротлу. Коротше, я тільки що забув, що в мене педаль газу, і гальмував водночас і газував. Я не зрозумів, що... Забув, що коли не крутиш педалі, він все одно газує. Як для вихідного дня у такому невеличкому місті, мені здалося, що в Тернополі якось забагацько трафіку, особливо серед громадського транспорту. Про це ми поговоримо трохи пізніше, поки що з асфальтових джунглів тікаємо у бік Тернопільського ставу. Тернопільські пляжі забиті просто вщент. Ну, за бортом температура 35 градусів, тому не дивовижно. Від пляжної спеки ми тікаємо у тінь найближчої лісопосадки і заодно потестуємо, чи придатний цей міський байк для чогось, окрім асфальту. Здавалося б, в нього жорстка виделка, немає жодної амортизації, але навіть легким бездоріжжям їхати дуже і дуже комфортно. А от такі ділянки я долаю виключно на гальмах. От, чуєте цей звук? Це не тролейбус, Богдан. Це, на жаль, механічні гальма. Ось це легендарний місток, під яким проходять прогулкові теплоходи, і пасажирам треба лягати на палубу, щоб не вдаритися головою. Така от цікава тернопільська деталь, як, власне, і наша наступна локація. Uh,
Ось це, до речі, єдиний в своєму роді в Україні такий великий відкритий комплекс для водних видів спорту. Тут глядачі можуть подивитись на те, як змагаються у перегонах на каяках, не знаю, чи це комусь цікаво. Мені більш цікаво те, чим відрізняється мотор на цьому байку від того, що стоїть у мене на Super 73, тому що за відчуттями вони ледь різні. Різниця в них в тому, що редуктор немає всередині шестерні, він легший. В нього менше опору, тобто його ставлять на звичайні велосипеди, коли крутиш педалі, легше крутити, немає опору. А педалосіст, типу? Так, так. В цьому двигуні прямопривідному там суто магнітне поле, там немає деталей, які труться, тільки підчипники і все. Практично цей двигун є по собі вічний, там тільки підчипники потрібно міняти в разі чого і все. Але його недолік це тому, що він більше важить, ніж редукторний двигун. І це єдиний його недолік? Так. Тобто крутити педалі важче і вага? Так. А, прикольно. А чому... Ну, але зате він має рекуперацію, бо редукторний двигун рекуперативного гальма немає. Тобто коли я гальмую, то він ще заряджається? Так. Заряджається і економити колодки гальмівні. Вау. Ну і треба, раз уж ми на такому порожньому місці, трохи спробувати цього ЗСУшного красення. Тому що я бачив, як Роман на ньому прискорювався. Це, звісно, просто космос. За рахунок потужного 3000-ваттного двигуна цей малюк може розганятись з 0 до 60 км на годину за 3 секунди, а максимум може сягати до 100 км на годину. Його моцні амортизатори і маленькі кросові колеса розраховані на майже будь-які розковбаси. Коротше, ця штука виглядає і валить як справжній мотоцикл, але за українськими нормативами вважається електровелосипедом. Тобто я повертаю ключик, так. І він заводиться. Так, він вже включений. Ага. І потроху, якщо я дам багато, він мене вирве. Так, да, так. Да. Ага. Що в ньому мене вразило найбільше, це те, що, незважаючи на свою потужність, він може розганятись до сотні або більше, він абсолютно безшумний. Просто послухайте. От я зараз стою на місці. Потроху прискорююсь, повністю поворачувати ЯСУ, тому що він просто дасть мені підсраку. Потроху прискорюємось. Чутно тільки вітер. Глянемо, що можна. Блін, ну це, звісно, машинка зовсім іншого рівня. На ньому реально стрьомно їздити. В нього дуже м'який амортизатор і те, що гідравлічна гальма, дає мені відчуття якоїсь безпеки, тому що, звісно, механічним тут зовсім не місце. Якщо ви раптом замислювались, а нафіга взагалі військовим такий вид транспорту, то, по-перше, він безшумний, тобто на ньому можна відносно скритно пересуватись позиціями, там відвести якийсь джавелінчик або що. По-друге, він електричний, тобто не залежить від палива, і його можна просто поставити на ніч на розетку, і зранку він вже буде готовий працювати. Ну, а по-третє, його крос-кантрійний форм-фактор дозволяє пересуватись майже будь-якими бездоріжжями. Коротше, дуже універсальна штука, і тішу, що його роблять не десь там в Америці, або в Австралії і присилають нам за ленд-лізом, а роблять прямо у нас в Україні. І під виробництвом мається на увазі не просто збірка китайських запчастин докупи. Звісно, такі деталі, як колеса та амортизатори, закуповуються у спеціалізованих виробників, але краєугольні елементи електробайків створюються саме тут. А саме з літій-іонних елементів збираються потужні батареї, які також використовуються у якості павербенків для військових. І, звісно, випілюються рами. Самі рами вийшли досить вдалими і надійними. Наприклад, на цивільній версії байку на базі такої рами львівський електробайкоентузіаст ще до вторгнення здійснив подорож, власне, зі Львова на прекрасний південь України. До вторгнення Елік також розпочали проєкт з розробки власних електродвигунів, але головний інженер відправився служити у ЗСУ, а компанія прийнялась робити військову версію свого творіння. Після того, як цей військовий байк по всіх новинах розійшовся, і навіть був в китайських новинах, там китайці пишуть WhatsApp, що типу, що у вас за байк, це ви, мабуть, в Китаї замовляєте. І кажуть, та ні, не замовляємо в Китаї, виготовляємо тут, в Україні, в Тернополі. Вони кажуть, у, як можна замовити там в Тайвані або в Гуанчжоу, там китайський.
Я кажу, якщо ви хочете скопіювати, то ні, я вам не відправлю. То ніколи не дінешся, китайці завжди будуть робити. Але я не дуже переживаю, і ми не дуже переживаємо, тому що європейці, хто нас знає, і всі, хто знає, там, ну, хто вариться в електротранспорті, то і знає, хто ми, і що це в Україні виготовляється. Тому і головним маркером визнання, на мій погляд, є те, що незважаючи на кусючий прайс, що сягає 4 000 доларів, вони користуються реальним попитом. І замовлення поступають не лише від приватних осіб, а й від організацій по типу фонду «Притули». І наразі на готових до використання конячок навіть є лист очікування. А ще раз, скільки на них черга по часу? 2-3 місяці. Це, коротше, щоб ви розуміли, що це ніяка не рекламна інтеграція. Мені просто було цікаво їх спробувати. І своїм виглядом зацікавленість в тому, щоб просто спробувати, байки викликають не тільки у блогерів, а й у випадкових перехожих. Класний? Угу. Прям і... подобається. Да? Угу. Який тебе ріст? 1.92 м. А, да? Ну. А можна присісти хоча б просто? Присісти так, звісно. Вже я не на тест-драйві, щоб... Ні, присяду, хоч подивись, чи буде зручно. Ні, ну він же ж там крутити подалі не треба. Круто, ну, ні, круто, що є куди відсунутися. А ти який зріст? 90. 90, ну от в мене просто супер 73 є у Львові, він маленький, оцей прям те, що треба. Ладно, я поїхав, мене друг чекає, гарного дня. Так, раптове гастровключення, заїхали у файне місто, це паб у самому центрі Тернополя, там я замовив свиний ошиєк, і це просто неймовірно смачно. Дуже-дуже сильно раджу. Всі туристичні або велокатальні маршрути рано чи пізно сходяться знову до Тернопільського ставу. І це не дивно, бо його набережна – це справжня перлина міста. Дуже красиво, особливо під час сансетішної. Місцеві називають цю ділянку набережної Майами Біч по-тернопільськи. І не те, щоб я був у Майами Біч, але тут точно є щось, що нагадує якесь американське кіно. Це насправді одна з найбільш затишних набережних, що я бачив в Україні. І я б докопався лише до двох пунктів. Перший – естетичний. Мені особисто дуже не подобаються брендовані парасолі, якими заставлені деякі громадські місця в Україні. Ну а другий пункт – спортивно-екстремальний. На мій погляд, це справжній злочин, що на Тернопільському ставку немає жодного вейкбордінгу чи вейксерфінгу. Але повернемось до велосипедів. І трохи слів і специфікацій про їхню модель Neo, на якій я відкатав весь день, і яка зовнішнє дуже схожа на американський Super 73. Якщо порівнювати його з Super 73, то в цього є лише три недоліки. Перший – це він важчий через двигун, через більший розмір. На четвертий поверх я б його так легко не затащив. По-друге, це суб'єктивщина, але геометрія рами мені все ж таки подобається більше в американців. Якась вона більш лайтова і більш нагадує все ж таки велосипед. Це такий вже більш байковий варіант. Ну і третій недолік – це, скоріше, і перевага, і недолік водночас, що він не буде легальним десь у Європі, він швидкий, він має педаль газу, і у нас в Україні на ньому можна легально пересуватись по велодоріжках, по тротуарах, а в Європі за це можна отримати ата-та. Ну а переваг набагато-набагато більше. По-перше, це та ж сама педаль газу, яку можна натискати і вижимати 45 км на годину. По-друге, це більший час роботи від батареї, він може проїжджати до 45 км на повній швидкості, а той може проїжджати десь до 40 на найлегшому режимі. Дуже велика перевага – це те, що тут можна зняти батарею та заряджати її окремо від байку. Це дуже зручно, якщо у вас є якийсь гараж або якась комірчина на першому поверсі, ви його десь зачиняєте, берете з собою батарею та заряджаєте її на горі. Ну і остання перевага – його ціна. Super 73 ZG коштує в Україні офіційно 65 тисяч, а цей коштує 1200 доларів вже тут в Україні із гарантією. Якби, на мій погляд, це набагато більш вигідна пропозиція. Закатішна і повертаємось до Львова. Отже, дуже коротенько мої висновки щодо Тернополя. Я востаннє був тут 1.5 роки тому, восени, і тоді мені місто не здалося якимось суперпривабливим.
Але зараз влітку воно виявилось надзвичайно затишним. Ну а що стосується велоінфраструктури, то тут історія дуже схожа, незважаючи на величезну різницю у масштабах та географії міст, дуже схожа на Харків. Тому що тут також давно ходять балачки про необхідність створення велоінфраструктури, але за роки по факту було збудовано лише декілька велодоріжок, і вони здебільшого рекреаційні. Найбільше з них – це, власне, навколо Става. І це доволі прикро, тому що, на мій погляд, Тернопіль своїми розмірами та відстанями прям ідеально підійшов для використання велосипеда, звичайного чи електричного, у якості основного виду транспорту. Але на даний момент це лише мої вологі фантазії, тому що тут немає ані велодоріжок зі спальних районів, ані виділеної смуги для громадського транспорту. І дивлячись на те, як ці нещасні тролейбуси та маршрутки стоять у заторах, в мене, як у гостя міста, не виникає жодного бажання ними скористатись. Звісно, радикальним автомобілістам буде дуже не до вподоби думка про те, щоб віддати всю праву сторону під громадський транспорт. Але, на мій погляд, знову ж таки, створити суміщену смугу для автобусів, тролейбусів та велосипедів було б дуже зручно. Це доволі розповсюджена практика в Європі, я таке бачив і користався таким неодноразово, і це б, знову ж таки, на мою особисту думку, допомогло б зробити файне місто Тернопіль більш файним для людей, а не, знову ж таки, машин. От. Дякую вам дуже за те, що подивились це відео. Не забувайте натискати усілякі ютубні кнопочки, залишати коментарі. І, як завжди, побачимось у наступному відео.